Навіть нікому не кажіть, бо все одно не повірять. Зима нині наче з весняним відтінком. З 24 січня на Черкащині не по сезону тепло. Середньодобові температури 1-2 градуси тепла, що на 5-8 градусів вище звичайного. Всі зимові атрибути відсутні, сніговий покрив зійшов, а ґрунт вталий. Цікаво те, що за кліматом саме кінець січня, початок лютого – найхолодніший період року у нашому регіоні. Причина дивовижі проста. Домінування південно-західного повітряного потоку в середній тропосфері, яке закинуло африканське повітря аж на Скандинавію, організувавши 30-градусову спеку на півдні Європи посеред зими. У фінальні дні січня 2024 року відповідальним за синоптичну ситуацію буде масштабний антициклон Ено – гарант нашої хорошої погоди. Атмосфера стабілізується, опади малоймовірні, все частіше з'являтиметься тріумфальне сонце, а також маловітряна погода. Температура вночі 0,3 градуси морозу, 1,2-5 градусів тепла. Із негативу відзначимо утримання аномально високого атмосферного тиску – 771 мм ртутного стовпчика, а це на 17 одиниць вище середніх багаторічних значень. Метеозалежні люди, які страждають на серцево-судинні захворювання, відчуватимуть дискомфорт. При цьому рекорд аномально високого атмосферного тиску – 778 мм ртутного стовпчика, що залишився далеко у 1977 році. А що ж готує останній місяць зими? Лютий 24-го року розпочнеться спокійною погожою погодою. Температура вночі 0,4 градуси морозу, вдень 0,4 градуси тепла. У п'ятницю 2 лютого спостерігатиметься різке падіння атмосферного тиску, оскільки до керування погоди втрутяться атлантичні циклони. Знову щільна хмарність закриє небо, посилиться вітер та задощить на фоні березневих температур. Тож, за попередніми оцінками, найближчі вихідні очікуються малокомфортними.